Оперативна обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Аналіз ситуації вздовж лінії зіткнення свідчить про те, що гібридні банформування, яких підтримує Російська Федерація, наразі не зацікавлені у дескалації конфлікту на сході України. При цьому бойовики обстрілюють не лише оборонні укріплення українських захисників, але й все частіше б'ють по прифронтових населених пунктах. Ще на початку доби кремлівські найманці здійснили щільні обстріли 152-мм артилерії ділянок території поблизу населених пунктів Гравське та Ольгінка, що на приморському напрямку. Так, в селищі Гравське снаряд вибухнув на дорозі поблизу житлового будинку. Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено гуртожиток, де мешкали студенти лісного коледжу. В населеному пункті Ольгінка пошкоджено більше десятка житлових будинків, осколками посічені стіни, побито вікна, пошкоджені покрівлі. В результаті обстрілу виведено з ладу електричну підстанцію. Більше сотні приватних обійст залишились без світла. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. На тому ж напрямку бойовиків з мінометів калібру 82 мм вели вогонь по наших позиціях поблизу Мар'янки та Чермолика з гранатометів та стрілецькою зброї різного калібру. Бандити неодноразово обстрілювали українських воїнів в районі Широкіного, Водяного, Талатівки, Гнутового та Павлополя. Не припинились обстріли і на Луганщині. Там бандформування близько десятка разів давались до збройних провокацій проти підрозділів сил АТО. Зокрема, в першій половині дня по позиціях Збройних сил України в районі Троїцького противник відкривав вогонь зі 120-мм мінометів поблизу Новотошківського та Новоолександрівки з мінометів калібру 82 мм. Окрім того, біля Новоолександрівки бандити двічі застосовували протитанкові ракетні комплекси. А по обіді, в бік наших позицій, неподалік Кримського загарбники били з за озброєння мої. Машини піхоти в районі населених пунктів жовте, Лобачеве та Малиново окупанти відкривали вогонь з піхотного озброєння. Єдиний напрямок, де сьогодні було відносно тихо, це Донецький. Однак і там бойовики одразу після опівночі здійснили обстріл з мінометів та гранатометів наших опорних пунктів в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. Всього з початку доби зафіксовано 2,5 десятки випадків застосування кремлівськими найманцями зброї, захищаючи рідну землю, від навала окупантів та терористів один військовослужбовець Збройних сил України сьогодні, на жаль загинув ще четверо українських воїнів внаслідок ворожих обстрілів зазнали поранень.